Старенька валізка з чарівним реквізитом вже відкрита. Останні приготування і розпочнеться магія. У залі діти з Миколаєва та Херсонщини. Французький гість хоч і не розмовляє українською, але швидко знаходить з маленькими глядачами спільну мову. Так, Суперман. Вінсент – волонтер із Франції. В реальному житті працює в готельному бізнесі. Коли дізнався про війну в Україні, вирушив до Польщі, де працював у центрі роздачі їжі біженцям. Потім став влаштовувати для них вистави. І зрештою вирішив поїхати в міста, які постраждали від війни. Я поїхав в Україну, тому що вже допомагав українцям у Польщі. Багато чув про Миколаїв. Це місто мене цікавить, і це недалеко. Це нормально приїхати сюди під час війни. Мені було б страшніше, якби я нічого не зробив. Француз сам знайшов миколаївських волонтерів і вирушив до прифронтового регіону. Але знайти заклад, який би погодився на проведення масових заходів, виявилося складно. В бібліотеці хоч і немає сцени, але тут раду прийняли благодійні вистави. Бібліотека – це територія дитинства, це територія дітей. Їм тут комфортно. Вони приходять як до себе додому. У нас затишні приміщення, привітний персонал, дуже багато цікавих, яскравих книжок. Ну і, звісно, цікаві заходи. Щодня клоун-фокусник робить декілька вистав. Трюки прості та з недорогим реквізитом, але завжди має аншлаги. Стовбов на ліпучки. Ти так гадаєш? Так. Да. А може ні? Так. Да. Це ж фантастика. Да! Зараз не дуже багато варіантів, куди можна піти з дитиною, тому такі заходи нам подобаються. Mm-hmm. Да? Фокусник взаємодіяв з дітьми, що їм було через це більш цікаво, ніж просто дивитися. Що він постійно давав їм свій реквізит. Вінсент все робить за власні кошти і не відмовляється від запрошень. Адже переконаний, діти, які бачать війну на власні очі, все одно чекають на дива. Нам не вистачає дива під час війни, нам хочеться свята, нам хочеться. І тому, в принципі, всі, кому я дзвонила, всі готові приходити на Вінсента, на дива, на фокуси. Я дорослим кажу, що дива ми робимо самі. Дітям то не зрозуміло, а дорослим це має бути зрозуміло, що чекаємо диво від когось, зробіть його самі. З Миколаєва фокусник вирушив на Очаківщину, а далі планує показувати свої магічні шоу дітям Харкова. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».